вам. Сьогодні 12 листопада 2020 року. В цей час моїх ранкових роздумів я бажаю сказати, що Слово Боже і Бог всім каже нам: не бійся. Ми живемо в час невпевненості, коли панує пандемія, коли ми не знаємо, хто і як буде керувати країною і що буде далі. У нас є надія на Господа. Коли Саввакум, коли почув, що йдуть вороги, він злякався і затремтів. Але ж він укріпився надією на Господа і сказав: навіть якщо б мене всього не встало, я буду і тоді надіятися на Господа. Іван, який був на острові Патмос, далеко від всіх, і, можливо, вже чекали, що він там помре, і він не знав, що буде. Він почув голос, коли він побачив Ісуса живого, то він впав як мертвий. І Ісус поклав на нього праву руку і сказав: не бійся, я початок і кінець, я тримаю тебе. Тому то будемо надіятися на цього живого Господа. Слово Боже каже, що люди будуть мертвіти від страху. І зараз багато людей не знають, що робити, живуть в страсі, ховаються один від одного, бояться хвороби. І, можливо, багато з них вмирають не від самої хвороби, а від страху. Сьогодні Слово Боже каже, люди будуть мертвіти від страху. Але ж Христос, відходячи, сказав: мир мій залишаю вам. Тому-то вам бажаю Божого миру, Божого благословення в цей день. І вітаю вас словами Ісуса, який сказав Івану: не бійся. Кого зустрінете, кажіть: не бійся. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня. Всього вам найкращого.